Вы меня хорошо слышите? Клянусь своим Ви знову здоровьем. говорите розумну річ. Так. Клянусь своим здоровьем, что я не заплатил ни копейки за материал в «Украинской правде» и не заплатил вам. Я иду везде, куда меня приглашают. Давайте мене в цю історію не підмішуйте. Мені ви точно не платили і Я навряд чи иду коли-небудь везде, заплатите. где меня приглашают, и не везде мне пытаются задавать такие вопросы предубежденные, как вы. Но это нормально, то, что вы Які их задаете. предубіжденні? Дмитре, ми знаємо прекрасно з вами, що існує чорний ринок присутності людей в телеефірах. Ви згадуєте про Савіка Шустера, зокрема, про Да. людину, яка найкращий, зараз іду до цитати, щоб Давайте. не цей. Порошенко вигнав Савіка Шустера із України, журналіста номер 1. От Да, перше, я Савік так Шустер, считаю. це ваше право. Моя думка, що це не журналіст номер 1 в Україні, далеко. Ну і... давайте после вас. Вы номер один, а он номер два. не я. Я якраз не А кто претендую. номер один? Ви знаєте, немає журналіста номер 1. Я считаю, Я знову что... можу попросити включити пісню про журналіста. А я і считаю, что це Савик буде. Шустер, который принес в нашу страну свободу слова, и есть журналистом номер Так один. от, Савік Шустер, Це моє хто б там мнення. що не говорив, в нього були абонементи, проплачені ефіри, присутність, так званий абонемент. Дивіться. Рома, я у него Дивіться. бывал десятки Та при раз. чому тут ви? Никогда, Ви може, слухайте, никогда у вас теж всі меня гості не в брали ефір денег. не приходять за гроші. Я до вас за гроші не приходжу. От ви в ефір. приходили, я з вас Правильно, деньги ви? брав? Ні, звісно. Що з мене взяти, якщо я бідний, як церковна миша? Ви що? У мене майбаха немає, я не можу собі дозволити купити машину за 150 тисяч гривень, навіть під 20% кредиту. Рома. Дивіться, я до чого? Я що ефіри, насправді, якщо говорити людям правду, які з того боку екрану, вони цього не знають. Дуже багато ефірів продається, присутність в студії Я знаю, і так далі. я знаю, да. І для цього, ясна річ, що вам 112 міг і не платити, ви там не працювали, але можна втіхаря торгувати ефірами і присутністю в ефірі. Зокрема, говорять про ваш ефір з Колесниковим, що цей ефір був проплачений. Щоб ви там не говорили. Зі мною, ясно, ні. Ну, якби я вам платив. Без готівкою, готівкою немає нічого. Давайте я вам отвечу. С Борисом Колесниковым я дружу, мы на «ты» с ним. Поэтому, Багато если людей вы... з Колесниковим Я могу на «ти». закончить? Так, звісно. Если вам кажется, что я могу сказать Колесникову, дай мне деньги за эфир, слушайте, я могу купить 112 канал и News One в придачу, я лично. Я буду брать деньги с кого-то? Я лично, повторяю, Чому могу не купить... купили собі канал? Они мне не нужны, они затратные очень. Зачем? Я сделал себе интернет-сайт и YouTube развиваю. Зачем мне каналы? Я могу купить News One и 112 вдвоем, один, законно. У меня все деньги задекларированы. Понимаете? Зачем мне с кого-то брать деньги? Рома, вы чего? Я богатый человек. У меня репутация. Я буду себе репутацию портить, копейки брать с кого-то. Багатий чоловік, власне, я читав, що ви там, це оренда нерухомості. Да-да, да. Ви самі ви знаєте, що ціна впала. Да у меня хватает всего. Что вы? Все же задекларировано. У меня хватает. Звідки джерела заробітку? Просто Я все рассказал, я могу вам повторить. Повторіть, будь ласка. 90-е годы, начало 90-х, шоу-бизнес. 13% налог государству, все остальное себе в карман. Квартиры. Начиналось все з В квартир. шоу-бізнесі чорна готівка, в принципі, оберталася і обертається досі. Вона не была черную. Горбачев сделал закон о кооперации, по которому 13 или 20% ты даешь вала билетного государству, остальное хоть жопой жуй. И мы жевали. У меня в квартире сумки огромные, денег стояли, я не знал, куда их тратить, а потом понял, на квартиры. Оно ж прозрачно все, происхождение